Сьогодні окупанти обстріляли колону гуманітарної допомоги. Це трапилося на КПВВ «Щастя» на Луганщині. По пункту перетину лінії розмежування окупанти вгатили по обіді. У цей час митне оформлення проходили автомобілі, якими ООН доправляла допомогу біженцям. Вони якраз поверталися з окупованої території, коли почався обстріл. Водіїв устигли сховати в укриття. Паралельно з цим російські найманці гатили по місту Щастя, а на Донеччині окупанти обстріляли 20 населених пунктів уздовж лінії зіткнення. Загалом сьогодні бойовики відкривали вогонь більш як півсотні разів. Лише з учора пошкоджено понад 30 житлових будинків. Це підрахунки волонтерів, які нині отримують численні прохання про допомогу. Ось таку картину побачила 67-річна власниця цього будинку, повернувшись додому. Це селище Врубівка на Луганщині. Я тут не залишуся, мене тут не буде. Поряд із будинком Тетяни Савицької розірвався артилерійський набій і пошкодив дах. Вона зайшла додому, у неї почалася сильна істерика в зв'язку з тим, що вона не може прийняти те, що її дом розрушений. Сильная истерика, она потеряла координацию, поэтому необходима была чужая поддержка, помощь. Жінці знадобилася допомога психологів, як і багатьом іншим жителям обстріляних населених пунктів Луганщини та Донеччини. Ой, Господи, пряме попадання. Щонайменше 10 житлових будинків і місцевий ліцей потрощені ворожою артилерією лише у Врубівці. Вікна ж побиті. 72-річній пані Валентині співробітники гуманітарної місії сьогодні допомогли відновити шибки. Набій прилетів прямісінько в її літню кухню. Ой, хорошо, хорошо, молодець. Близько 500 населених пунктів нам повідомляли люди, що чули вибухи з важкого озброєння. В 15 населених пунктів нами були зафіксовані епізоди щодо влучання снарядів в населений пункт або в цивільну інфраструктуру, в житлові будинки. Під Щастям, це теж Луганщина, бойовики вгатили прямісінько у житловий будинок у селі Артема, а в самому містечку поцілили у пожежну частину. В результаті цього була пошкоджена адмінбудівля 32-ї державної пожежно-рятувальної частини. А саме, осколками пошкоджено фасад будівлі та водовідвід. Інформації про жертви та постраждалих серед цивільного населення немає. Утім, волонтери з усієї України, які вже 8-й рік допомагають жителям прифронтових населених пунктів, другий день отримують десятки дзвінків. Просили, говорить, приїжджай. Я говорю, ну дітей, він говорить, ну якщо обстрілу не буде, дітей зберемо. Но я почти сломалась, мені нужен психолог, приїжджай. Мой внук лежав на полу, внуку 8, це Врубівка. Мой внук лежав на полу в школі і молився дуже громко. Он не плакал, он не это, он очень громко молился. Окрім психологічної допомоги, люди потребують будматеріалів. Ось цей будинок у станиці Луганській горів напередодні вночі після обстрілу. Уже сьогодні співробітники гуманітарної місії зробили тимчасовий дах, бо на сході дощить, виїжджати людям нікуди. Бачите, на кровлі цей будинок повністю тут пошкоджена. Дах, в ньому були надані матеріали для швидких ремонтів від агентства ООН у справах біженців «Тарполін». За хвилину після запису цього відео співробітники гуманітарної місії потрапили під артилерійський обстріл. Постраждалих немає завдяки терміновій евакуації. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна» СТБ.